Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні ми з вами поговоримо про вічно актуальну тему для усіх книголюбів, а саме про нечитун. Ми поговоримо про те, що це взагалі таке і як з цим, власне, боротися. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допомагають мені у просуванні. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете зробити донат за посиланнями в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна, і всі кошти підуть на розвиток цього каналу. Ну а тепер можемо переходити до суті відео. Я буду з вами чесною і відвертою. Не дивлячись на мій великий досвід читання, нечитун в мене ставався не так, щоб часто. За все життя це було разів 5, можливо, від сили. І остання така ситуація була приблизно 2 роки тому, якраз на початку повномасштабного вторгнення, і я тоді не читала приблизно 3 місяці, я думаю, по зрозумілим всім причинам. У багатьох тоді був нечитун. Але причини цього нечитуна нам зрозумілі. А що робити, коли він з'являється буквально ні звідки, і ви не знаєте, що з ним робити? Про це ми зараз поговоримо. По-перше, вам може здаватися це дивним, але причини, хоч і приховані, але вони завжди є, і потрібно розібратися з тим, що ж все ж таки провокує ваш нечитун. Взагалі уточню, що нечитун – це такий стан, коли тобто ти стабільно багато читав книжок, все добре було, і тут раптом просто тобі не хочеться читати абсолютно, не хочеш брати книжку до рук, бачити книжку, взагалі не виходить сконцентруватися на тексті, і як взагалі вийти з цього стану, ми сьогодні поговоримо. Найочевидніша причина для появи нечитуна – це читання за примусом, тобто умовно в школі дітям кажуть, які твори їм треба читати, їм треба їх читати обов'язково, і не завжди ці твори для них цікаві, читають їх через силу, і через це в голові з'являється асоціація, що читання – це щось погане, це те, що приносить тобі дискомфорт, це те, що тобі не подобається, і те, що треба робити не зі своєї волі. Звісно, з дітьми в цій ситуації буде складніше, але для дорослих вихід з цієї ситуації тільки один. Читайте тільки те, що вам подобається. Не читайте через те, що вас там просять, благають, вмовляють ваші родичі чи друзі. Не читайте через те, що книжка дуже сильно популярна і вона зараз в тренді і всі її читають. Не читайте через те, що це класика і ти просто маєш це прочитати. Звісно, існують і ситуації, коли якусь літературу просто необхідно прочитати для роботи чи для навчання, але в цьому випадку це вже для мене більше питання дисципліни, і тут важливо розрізняти читання з певною метою і читання для відпочинку. Тобто в мене, наприклад, такий характер, що я можу змусити себе легко прочитати якусь книгу, якщо мені це треба, але після цього мені обов'язково треба прочитати щось таке дуже легке, спокійне, без надскладних сенсів, без філософії, просто для відпочинку і для балансу у всесвіті. Є така виникає ситуація, що багато хто почне себе картати за ось це читання легкої літератури для відпочинку, хоча це неправильно, і я вам раджу подивитися випуск відео від Юлі Проліт. Вона там детально пояснювала, що таке масова література, що таке елітарна література, чим вони відрізняються і як їх взагалі читати. Також нечитун часто виникає внаслідок стресу чи сильної перевтоми. Наприклад, якщо у вас сильний інформаційний потік інформації на роботі чи на навчанні, то, звісно, вам буде важко читати, вам буде важко сконцентруватись на тексті, і вам не буде хотітися цього, тому що вашому мозку також потрібен відпочинок. В цьому випадку можу порадити тільки, що не треба гнатися за кількістю, краще читати менше, але якісніше, це буде для вас краще, тому що якщо ви будете читати тільки заради галочки, це буде менш ефективно, ваш мозок буде ще більше втомлюватися і ви будете погано засвоювати інформацію, яку прочитаєте. Наступний очевидний привід для нечитуна – це той факт, що ви читаєте не свій жанр. Є люди, які можуть читати абсолютно все підряд: любовні романи, світова класика, сучасне фентезі, жорстокі трилери, поезія. Ця людина, до речі, я. Але є люди, яким не підходить такий спосіб і яким подобається тільки якась певна відокремлена література. Свій жанр можна і треба шукати. Я ніколи не вірю людям, які кажуть, що я не люблю читати, тому що насправді це значить, що ви просто не знайшли свою книгу і не знайшли ще свій жанр, який вам буде завжди подобатись. В сучасному світі вигадано вже стільки різноманітних історій, стільки книжок, стільки жанрів і піджанрів з певними особливостями, що я впевнена, що навіть
найбільш перебірлива, найбільш нестандартна людина може щось знайти для себе. Якщо вам не сподобалося 1, 2, 3 книжки, це нормально. Продовжуйте шукати, пробуйте щось нове, виходьте зі своєї зони комфорту, так би мовити, just keep going. Ще одна, як на мене, доволі популярна причина для нечитуна, але ніхто про неї не говорить, це книжкове похмілля. Для тих, хто не знає, що таке книжкове похмілля, я пояснюю. Уявіть, що ви прочитали книгу, яка вам сподобалася на всі 1,000,000%. Ви отримали від неї безліч емоцій, вона вам запала в душу, ви просто її тепер обожнюєте, вона стала вашою найулюбленішою книгою. У вас почалася буквально гіперфіксація на неї після прочитання, ви там тепер дивитеся всі арти по ній, там скуповуєте якийсь мерч, читаєте фанфіки по ній, щоб подовше побути в цій історії. І от після такого прочитання часто виникає така ситуація, що людина не хоче читати далі щось інше, тому що їй здається, що після цієї книги вона вже не знайде нічого гідного для себе, їй вже нічого не буде подобатись, ніколи нічого не перевершить цю книгу, яку вона щойно прочитала. Але звісно, що це хибне враження, і якщо чесно, з цим я і сама до кінця ще не знаю, як боротися, тому що в мене часто виникає така історія з гіперфіксацією після якоїсь улюбленої історії. Зазвичай мені просто необхідно після такого дати собі час, просто відпустити вже нарешті цю історію, передивитися всі відео по ній, нарешті повністю нею насититись, і тоді вже вона мені потрошку починає набридати, і мені хочеться почати читати щось інше. І останні такі невеличкі поради для вас. Для того, щоб менше входити в нечитун, або для того, щоб повернутися в ось цей режим регулярного читання, спробуйте себе оточувати книжковою атмосферою, ходіть книгарнями, якщо вони є у вашому місті, дивіться книжковий YouTube, спілкуйтеся з друзями, обговорюйте книжки, які вони прочитали. Таким чином ви будете себе оточувати. І, я не знаю, мене це завжди мотивує почати читати якусь книжку, у мене завжди виникає бажання після ось такої книжкової тусовки. Ну і, звісно, ви також можете завжди зробити собі приємно і повернутися до своєї улюбленої історії, до своєї улюбленої книжки і перечитати її, повернутися в таке комфортне для вас середовище. Це також точно може допомогти. Наприклад, я дуже часто перечитую «Шістку воронів». Можна перечитувати не всю книжку, я впевнена, що у ваших улюблених книжках є певні найулюбленіші моменти, можна перечитувати тільки їх, але до вашого мозку надійде сигнал про те, що ви читаєте і вам це приносить якесь задоволення, вам це подобається, і ймовірно, що через ось ці позитивні емоції вам захочеться читати знову. Взагалі, також хотіла б вам від себе порадити кілька книжок, які в свій час допомогли мені вийти з нечитуна і які, я впевнена, можуть допомогти вам. По-перше, це книга «В пошуках Аляски» Джона Гріна. Я взагалі обожнюю цього автора, і всі його книги здатні вивести вас з нечитуна, тому що вони надзвичайно цікаві. Також мені дуже допомагають такі автори, як Сара Джіо, Гейзелвуд. Але взагалі це все індивідуально, і якщо, наприклад, мені допомагають любовні романи вийти з нечитуна, то вам можуть допомогти детективи, тому що вони також гостросюжетні, вони чіпляють вашу увагу, вам хочеться дізнатися, що ж там далі буде відбуватися, тому це все, звісно, індивідуально. І взагалі пам'ятайте про те, що ми всі різні, ми всі читаємо у різному темпі, ми всі читаємо різні жанри. І ось цей вихід з нечитуна також у всіх може проходити по-різному. У цьому відео я розповіла вам про свої проблеми у читанні, які в мене колись були, і про рішення, які мені допомогли це подолати. Сподіваюся, що вам було корисно. Якщо ви маєте якісь власні методи подолання нечитуна, то пишіть обов'язково про них у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну, а ми зустрінемося з вами у наступному відео через тиждень. Па-па!